Вони на шаленій швидкості промчали ледь не через усе місто, а потім злетіли з рейок. 14 залізничних вагонів ледь не спричинили трагедію у Красному Лучі на Луганщині. На складі під час завантаження вугіллям вони раптом покотилися униз. Спроби спинити вагони були марними. Залізнична гілка, якою вони рухалися, перетинається з місцевою автомагістраллю. Жертв вдалося уникнути лише завдяки автоматичному шлагбауму, який вчасно перекрив рух автівкам. 14 вагонів полетіли шкереберті, і за попередніми даними, їх, коли вантажили, забули закріпити. Хто винен, з'ясовує спеціальна комісія.